Аеродром Широке. Він знаходиться майже на межі між Дніпропетровською та Запорізькою областями. 30 років тому тут готували льотчиків-випробувачів для усього СРСР. Уявіть, 3 ескадрилі. Інтервал між зльотами та посадками на цій смузі був за 2 хвилини. Тепер замість ревіння двигунів тут чутно хіба що пташиний спів. Раніше в арсеналі Литовища було близько 400 машин. Втім, наприкінці 90-х фінансування об'єкту припинилося, і літаки продавали за аукціонів. Часто за ціною металобрухту через жахливий стан. Зараз в Широкому залишилося близько 2 десятків гелікоптерів, 10 кукурудзників Ан-2 та 50 легендарних Л-29 чехословацького виробництва. На таких й досі навчаються курсанти багатьох країн світу. По суті, це ракета з кривами, тому що весь корпус літака – це є турбореактивний двигун. Максимальна швидкість даного літака – 900 км на годину. Олександр – диспетчер «Украєроруху», знається на аеродинаміці та характеристиках літаків. Ми попросили його оглянути машини. Висновки експерта щодо реактивних Л-29 невтішні. Більшість конструкцій через брак належного догляду прийшли в занепад. Реставрувати ці літаки недоцільно. Наскільки мені відомо, одну таку одиницю можна купити приблизно за 50-60 тисяч гривень. Але довести їх до якогось притаманного стану і використовувати їх – це буде значно більше гроші. А от Ан-2, вони ж кукурудзники, хоч і виглядають не краще, до реставрації придатніші. Це літак, який дуже надійний і який навіть може сідати без двигунів на будь-яке поле. Конструкція надійна, літак масовий, завжди можна знайти деталі. Головна ж проблема – майже повністю відсутня обшивка крил. Крило обшите тканиною, яка зараз, на жаль, вже в такому стані, яка вона хитається, розсипається в руках. При великому бажанні можна відновити. Єдине питання в інвесторі. Найкраще ж зберігся ось цей легкомоторний чотиримісний літачок «Вільха». Його також використовували для тренувань. Треба дивитися, чи є і в якому стані його двигун, тому що це найдорожча його частина. В даний момент те, що я бачу по керуванню, тут все те, що потрібно, все є. У разі будь-якої реконструкції треба буде проводити коштовні тести нафтового металу, твердить Олександр. До того ж, відремонтувати літак замало. Обслуговувати, ба більше заправляти літаки – справа не з дешевих. Одна така пташка-ненажера потребує до тонни пального на годину польоту, а це в перерахунку близько $1000. Яких у держпідприємства, в якого на балансі машини немає. Щороку росте борг за оренду ділянки, не вистачає навіть на зарплатню охоронцям. Втім, вихід є. Наразі триває передача Литовища на баланс Широківської громади. Після аеродром можна буде використовувати в приватних цілях. Злітно-посадкова смуга довжиною у 2 кілометри та шириною у 40 метрів в гарному стані, каже Олександр. У 2018 році аеродром отримав сертифікат експлуатанта, тому це, в принципі, діючий аеродром. Але на даний момент він не може використовуватися для зльотів та посадок, лише тому що тут немає відповідальної людини за безпеку та керівника польотів. Поки ж тут інколи проводять авіавиставки та дрифт-шоу. За домовленості на Литовище можна потрапити на екскурсію. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.